Пізніше, так, добре. Тоді зараз ми переходимо до наступної теми. В нас зараз є гість, це Артем Скоропадський, це речник правого сектору. Артеме, доброго вечора. Вітаю. Вітаю наші студії. Ну, насамперед, є підстава сьогодні, чому ми, власне, тут зустрілися, оскільки ви, напевно, знаєте про це, що поширюється Міністерство внутрішніх справ інтерв'ю колишнього активіста правого сектору, де розповідається про те, що активісти правого сектору тримають зброю, десь там ховають в хлібі її, там якісь нагани демонструвалися. Ось що от вони надзвичайно екстремісти і готуються до якихось просто збройних протистоянь з міліцією. Насправді, Артеме, що ви думаєте про, наскільки це є, відповідає дійсності, чи це йдеться про справжнього активіста правого сектору, чи ви будете заперечувати, що це є хтось від правого сектору? Я нагадаю, що розмови про те, що на п'ятому поверсі дому профспілок, там, де базується правий сектор, є зброя, такі звинувачення вже від Міністерства внутрішніх справ вже були. І після цього комендант Майдану Андрій Парубій пригласив до п'ятого поверху представників іноземних амбасадер. І десь тиждень тому на п'ятому поверсі були посли Сполучених Штатів, Великої Британії та Канади. І вони бачили все, що бажали, їм відчиняли будь-яку дверь, вони бачили весь поверх. І вони після цього заявили, що на п'ятому поверсі і у правого сектору немає ніякої зброї. Тобто стало ясно, що все, що заявляє Міністерство внутрішніх справ і пан міністр Захарченко особисто, то все це неправда. Після цього пройшов там десь тиждень і позавчора ми побачили це відео з тим так званим активістом правого сектору. Його хтось знає? Це справді хтось правого сектору? Ну, в нього було закрите обличчя, якщо ви бачили це відео. І це дійсно провокація тітушек в погонах, які виступають проти мирного протесту, який вчиняє правий сектор. Оце буде така наша відповідь. Тобто правий сектор наголошує, що він саме стоїть на засадах мирного протесту. І це дуже важливо. Так, безумовно, правий сектор стоїть на засадах мирного протесту виключно. Але ми є одна з сотень самооборони Майдану. А чим займається самооборона Майдану? Вона займається тим, що вона захищає мирних протестувальників від дій Беркуту. І я нагадаю, що коли почались дії на вулиці Грушевського, після чого появилось звинувачення правого сектору в застосуванні сили, то там яка була ситуація? Що мирні мітингувальники рухались к будинку парламенту, тобто к парламенту, який вони саме обрали. І вони бажали висказати свій протест. І Беркут не пускав мирних мітингувальників до будинку національного парламенту. І більш того, Беркут почав нападати на мирних мітингувальників. І тільки після цього правий сектор та інші бійці отряду самооборони Майдану, вони почали радикально захищати людей від дій Беркуту. Ну, ви кажете, що це просто одна з сотень охорони Майдану, тим не менше, очевидно, це особлива якась сотня, чи ні? В чому її відмінність? Наша відмінність в тому, що ця сотня оборони Майдану, вона створена з кількох націоналістичних організацій. Тобто перша – це тризуб імені Степана Бандери, який більшість правого сектору – це була тризуб імені Степана Бандери. По-друге, це УНА-УНСО партія. І там інші не дуже великі праві організації. Тобто в нас є ми більш структуровані, ніж інші сотні самооборони Майдану, і ми видаємо свої вимоги як до влади, так і до опозиції. Хоча опозиція – це безумовно ми спілкуємося з ними, вони наші союзники зараз. Якщо казати про УНА-УНСО як одну з складових правого сектору, ця власна організація, ця
вона має досить непросту історію. Я маю на увазі, що там були певні розколи з взаємозвинуваченнями. Казали про те, що там фактично влада перебрала на себе керівництво свого часу, вона Онсокули, там, може, пам'ятаєте, був такий... Так, пам'ятаю, безумовно. Так, тобто, особливо після подій 9 березня, ще 2001 року. Тобто, зараз це яке крило УНА УНСО? Тобто, можете якось пояснити? УНА УНСО є тільки одне. Це УНА УНСО, головою якого є пан Юрій Шухевич, син Романа головного Шухевич. Командира Української повстанчої армії генерала Романа Шухевича. Все інше – це якісь там маргінальні угрупування, які там состоять з там, 2-3 людей і там, якогось там фюрера та його прес-секретаря. Тобто УНА УНСО зараз є одне після Помаранчевої революції, вже закінчились всі ці розмовини, яке є УНА УНСО. Справжнє УНСО – це УНСО Шухевича. Наскільки у вас, наскільки ви визнаєте, хто для вас є, умовно кажучи, авторитетом сьогодні, якщо ми кажемо про Євромайдан, хто може, умовно кажучи, надати наказ правому сектору або принаймні попросити щось не робити і це буде виконано? В правому сектору є керівництво. Це голова Тризубої міста пана Бандери Дмитро Яруш. І він керує правим сектором. Тобто тільки він може віддавати якісь накази. А що стосується того, хто наш керівник, ну так це проста буде відповідь. Наш керівник – це спаситель світу Ісус Христос. Тобто ми не подчиняємось нікому, ми християни. Для нас є головна ідея, тобто створення Української соборної самостійної держави. І для цього ми будемо робити все, що запотрібно. Якщо опозиція буде підтримувати всі ці дії, безумовно, опозиція – це наші союзники. Не буде, буде інша розмова. Ну, тим не менше, ви корелюєте свої дії, очевидно, з, наприклад, Степаном Кубівим або безумовно, з Андрієм Поробієм. Безумовно, ми спілкуємося і з паном Кубом, і з Андрієм Поробієм. Тобто це люди, які мають авторитет і вплив на правий сектор? Це люди, з якими ми спілкуємося. Для нас, я ще раз скажу, для нас є один авторитет – це Ісус Христос. Для мене, до речі, важливо те, що я зараз почув, оскільки досі була постійна інформація про те, що правий сектор – це от невідомо хто, вони дуже є такі, якби, немає керівника, немає жорсткої структури. І от зараз я почув, що насправді є, і Кістяк – це Тризуб, є також УНА УНСО, названі лідери цих організацій. Так, це тобто, пан Дмитро Яруш. Це означає, що зараз оформилося це вже як якийсь, політична і не тільки політична сила. Тобто це те, що ви дозріли до цього? Чи просто до цього ви про цього не оголошували якихось інших міркувань? Ми вийшли на Майдан не для того, щоб заполучити для себе якісь депутатські міста, чи ми не бажаємо стати там міністрами. Для нас є перша мета – це повалення цього режиму, переформування системи всієї і створення Української соборної самостійної держави. Тобто зараз не йдеться про те, що ми бажаємо перетворитися в якусь партію. Зараз ось. Зараз триває Українська національна визвольна революція. І наша мета – довести цю революцію до кінця. А після цього ми вже будемо говорити і відповідати на ці питання, які зараз ви задаєте. Тобто зараз ми авангард революції. І ми робимо цю революцію. Що буде після цього? Будемо бачити, що буде після цього. І те, що ви сказали про те, що багато людей говорять, що хто такий правий сектор, що багато є дійсно якихось там, багато говорять неправди. Тобто особисто це говорять на російських телеканалах, російські засоби масової інформації розповідають, що правий сектор – це якісь там жуткі фашисти, нацисти, расисти. Ні, це не так. Ми, по-перше, я ще раз скажу, ми християни, а по-друге, ми антикомуністи, ми антисоціалісти, але ми і виступаємо проти расизму, антисемітизму, проти націонал-соціалістичної ідеології, проти фашизму. Тобто ми традиційні українські націоналісти, які є послідовниками ідей організації українських націоналістів. Тобто я нагадаю, що десь півтора роки тому Тризуб імені Степана Бандери ініціював встановлення пам'ятників євреям, які воювали в лавах Української повстанчої армії. Тобто всі звинувачення в нашу адресу, що ми є антисемітами, чи нацистами, чи расистами. Із ультрас.
З футбольними ультрас? Так, вони підтримують правий сектор, і дійсно багато людей підтримують, але говорити, що ультрас в лавах правого сектору, що вони там, їх дуже багато, я б не став говорити. Так, вони дійсно підтримують, ми їх підтримують, ми їх підтримуємо, у нас гарні стосунки, але це не саме важка частина, чисельна частина правого сектору. Я розумію. А які стосунки у вас зі Свободою, тобто яка, власне, себе постулює головна націоналістична сила в Україні? Ну, ми спілкуємося, ми готові спілкуватися з усіми, хто підтримує наші вимоги і нашу ідею. З Свободою, з Батьківщиною, з Ударом, з усіма. До речі, Артема, ну от інцидент вчора, який відбувся в Міністерстві аграрної політики, коли там через там погану координацію дій, там фактично там відбулося таке, що були сутички між, як зараз ми вже з'ясовуємо, навіть не спільною справою Данилюка, які захопили це міністерство, до речі, там ні з ким теж не координуючи свої дії до того, а там взагалі була розміщена сотня, ми до цього зараз повернемося, Волинська сотня, одна з сотень, власне, оборони Майдану. І, власне, напевно, через те, що не було жодного нормального комунікування, там сталася сутичка, тобто там стріляли з травматичної зброї, є поранені. Я не можу нічого сказати, тому що це був, наскільки я розумію, тільки засобів масової інформації, це якийсь, мабуть, був конфлікт між спільною справою та Свободою. Ну, це тільки я з газет знаю. Тобто тут правий сектор, ні при чому я не можу відповідати за те, що відбувається та Свободи. Але я скажу, що не треба робити з Данилюка якогось там козла відпущення, тому що ну не тільки він захоплював будинки. Що зараз Свобода утримує будинок Київської міської державної адміністрації. Тобто тут питання таке. Ми в цю історію, ми не маємо до нього ніякого відношення, але історія якась така, багато питань і до одної, і до іншої сторони. Дещо каламутно, так. Я розумію. Просто, ну ви знаєте, що, наскільки, коли ми дивимося на Майдан, коли ми дивимося на те, що там є сили самооборони, і вони не є малі, там же ж насправді є кілька тисяч людей фактично задіяні в обороні Майдану. От просто наскільки між ними є справді взаємодія, координація, наскільки є якийсь єдиний центр прийняття рішення? Я не можу відповідати за всю самооборону Майдану, я перепрошую, я відповідаю тільки за дії правого сектору, тобто тут не до мене питання, вибачаюсь. Ви, власне, на п'ятому поверсі, тому що так було домовлено, що ви будете саме там? Ну, коли ми прийшли, там був такий поверх. Ну, ми прийшли і зайняли цей поверх. Нам не принципово, який поверх займати. Головне, щоб було місце для наших активістів, щоб їм десь було там спати, харчуватися, там відпочивати і десь там погрітися, тому що вони багато чергують на вулицях, і їм треба десь якийсь штаб для сектора потрібен, безумовно. Яке ваше ставлення до, власне, вчорашнього закону про амністію, який влада називає компромісним? Поробій вже сьогодні заявив, що не будуть залишати барикади на Грушевську. Їх розбирати не будуть? 100% ніхто не буде нічого залишати, ні барикади, ні будинки, в яких зараз ми знаходимося. Це не амністія. Якщо хтось цікавиться історією Другої світової війни, ми пам'ятаємо, як націонал-соціалісти Німеччини під час там бойових дій, вони пускали там перед собою там дітей, літніх людей, жінок, і йшли, ховалися за ними. Тобто це ніяка не амністія, це шантаж, по суті. Тобто зараз ми бачимо, що з прийняттям цього закону держава вийшла на рівень якогось державного тероризму. Тобто вони діють як терористи. Тобто ми тримаємо ваших хлопців, і якщо ви щось зробите, то ми їх відпустимо. Ну це інакше як тероризм назвати неможливо. Тобто 100% ми нічого не будемо залишати, ніякі не будинки, ні все, що зараз є в руках повсталого українського революційного народу, буде в його руках. Тобто нас не треба шантажувати. Там за місяць чи за два місяці ми вже будемо українською владою, опозиція буде українською владою. Тобто не вони повинні нам давати якісь там умови, а вони повинні виступати тільки про переговори, про капітуляцію, я на мій погляд.
Так, ну ми давайте, напевно, покажемо все-таки це анонімне інтерв'ю активіста правого сектору в лапках чи ні. А потім перейдемо до сьогоднішніх свіжих заяв, зокрема депутата Царьова Верховної Ради. Це вже не боротьба за євроінтеграцію, це вже не боротьба за народ, це вже просто я зараз знаходжусь в рядах радикальних екстремістів. Це вже становиться більше бандформування, схоже з бойовиками в Чечні, ніж патріоти, які стали на защиту країни. І я вирішив засняти це все на камеру, щоб люди бачили, хто бореться, як бореться. На наступний день після цього я слухав об убийстві армянина. І задумався, там от вона брез принесли, і от убили армянина. Зараз він достає хліб і витаскує оттуда розібраний, ну, по частям розібраний брез. Я розумію, видно, що йому електрика. Ну, мали. Ну, що ж нам? Годні, я не знаю на скільки сіженьки, але годні чудики стріляли всі в основному середню дружбу. Тут храняться различные ингредиенты для приготовления напалма, коктейлей Молотова, ну и разных других веществ, которых даже я и не знаю, потому что это не сообщается нам. Сейчас многие группы выезжают в другие города помогать захватывать что-то. Вот вчера в Черкассы поехали, сегодня мы должны были в 5 утра куда-то вставать и ехать что-то захватывать, но просочилась информация, что останавливают автобусы сотрудники милиции, проверяют автобусы, ну и поэтому не поехали. А наша цель – завести людей, чтобы по телевизору показали, как мы воюем, чтобы люди в других городах, областях тоже встали и воевали, чтобы у них проснулось желание делать революцию, бунтовать, чтобы максимально расшатать обстановку в стране. А отже, власне, ну, от це інтерв'ю, ми його повторюємо. Є щось додати, Артеме? Ну, говорити про якусь там внутрішнє устройство правого сектору я не можу, тому що ви розумієте, по зрозумілим причинам, да, що чому я не хочу про це говорити. А так, ну, це я ж ще раз кажу, що це провокація Міністерства внутрішніх справ, тому що я скажу ще раз, що в правому секторі дуже жорстка дисципліна. І так, от, щоб хтось там зайшов і знімав там щось в кабінеті, навіть там скритою камерою, це неможливо. Тобто я не знаю, де це знімалося. Можливо, це знімалося в якомусь з кабінетів на вулиці Богомольця в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто, я, до речі, буквально це все не про нас. Я буквально днями читав публікацію одного литовського діяча, який, власне, дивувався, наскільки є дуже багато паралелей між тим, що відбувалося в 90-му році в Литві, у Вільнюсі, коли вони намагалися відділитися, і коли так само Саюдіс, власне, називав, там ж теж він складався з дуже різних угруповань, там казали, що те, що вони зберігають зброю, що серед них є фашисти, ультранаціоналісти. Тобто він каже, надзвичайно нагадує все до дрібниць буквально те, що відбувалося в Литві, коли Росія всіма силами намагалася не відпустити з орбіти впливів Литву. Ну, бачите, вже минуло 24 роки, але дії та методи імперської Росії і тоді Радянського Союзу не зміняються. Тобто провокація та лож в сторону всіх тих, хто виступає на стороні національно-визвольної боротьби там, чи революції, чи як це можна назвати. Отже, стосовно, власне, цього відео, Артем називає його, власне, провокацією. МВС заявило, що воно перевіряється, інформацію цього відео, а користувач є там такий на YouTube, це Wu-Tang, так він записаний, от, який, власне, це оприлюднив. І також давайте перейдемо до сьогодні, до речі, була заява Олега Царьова, депутата Верховної Ради від партії регіонів, який, ну, один, власне, з вбитих, з п'яти людей, які загинули під час, ну, один з тих, хто загинув саме на Грушевського під час сутичок, це Жизневський, який сам був білорусом, жив в Білій Церкві, був там журналістом, до речі, нашим колегою, але він був також членом УНАУНСО. Ось, і тут фактично він, я так розумію, був представником правого сектору. Так, безумовно. І сьогодні Олег Царьов заявив, що саме от Жизневський і Нігоян,
він, що на його думку, їх взагалі вбили десь і підкинули, принесли на Грушевського, щоб зробити ось таку провокацію проти влади. Ти, як би? Ну, це 100% цинічна заява пана Царьова. Я хочу нагадати, що останній там рік чи півтора роки в країні твориться якесь жахливе беззаконня. Тобто побиття журналістів, затримання активістів, а несправедливі судові вироки. Тобто все це, пан Царьов теж вважає, що все це всі ці півтора роки робила сама опозиція. Тобто ми самі себе вбиваємо, убиваємо, затримуємо, а не знаю, зачиняємо якісь там провінційні газети і все таке інше. І зараз, коли вбили нашого побратима, який стояв поруч з нами, і говорити, що це, що ми його вбили, ну це якийсь, я такого цинізму ще там за 32 роки свого життя не бачив і не слухав такого. Як це можна заявляти? Ну я вже зустрічав, наприклад, сьогодні такі твердження, що, мовляв, навіть це відео з козаком, ось цим, ну, відоме, з якого роздягнули догола. І знущалися з ним, що, мовляв, і це теж, це все сфабриковано. Ну, ось, бачите, тобто, ну, говорити, що, що ми самі якось вбиваємо і збиваємо. Ну, давайте, Олег, це, він там скаже, що там, ми, Тетяну Чорновіл ми там побили, і там, не знаю, і Георгія Вонгадзе також вбив правий сектор для того, щоб цінити там помаранчеву революцію. Тобто, це, ми бачимо зараз, що режим знаходиться вже в агонії. Тобто, вони заявляють вже якісь там немислимі речі, будь-які, для того, щоб хоч якось там протриматись ще там тиждень чи місяць, чи скільки вони там протримуються. Тобто будь-яка лож в нашу сторону зараз, ми чекаємо на це. Ну, тобто. Ну, Артема, я просто все-таки, якщо можна, я задав навіть таке більш особисте питання. Я вас просто знав як журналіста, зокрема, російського комерсанта. Українського комерсанта. Українського комерсанта, але російського власного видання. От сьогодні ви так вже є речником, насправді, правого сектору. Що вас, не знаю, що вас змусило прийняти цю ідеологію? Чому ви обрали для себе, власне, ну, не знаю, Я думаю, під час революційних таких подій, які зараз відбуваються, нашим глядачам навряд чи інтересно слухати біографію однієї людини. Ну, якщо... Добре, я багато років працював в Комерсанті, так. І першочергове моє завдання – це було те, що я писав про вуличну акцію протесту. І багато спілкувався з представниками правих партій, рухів. Що ви побачили в них такого, що ви повірили їм? Ну, по-перше, я народився, я жив в Москві, в Російській Федерації. І після того, як в Росії почав встановлюватися авторитарний режим Володимира Путіна, то я вирішив переїхати в Україну. І тобто я бачив всі ці роки, що виключно українські націоналісти роблять все, щоб Україна не стала другою Росією. Тобто я підтримував їх там, вже з 2005-го, 2006-го, мабуть, року. Ну і зараз, перед тим, як почались ці події, я звільнився з Комерсанту і був просто рядовим активістом Майдану. І після того, як створився правий сектор, то ці хлопці не дуже багато спілкувалися з журналістами до цього. Ну, вони говорять, що нам треба якось координувати діяльність з представниками засобів масової інформації. Ось, ну, я їм допомагаю. Це моя громадська позиція – допомагати їм. Я не є сам членом якоїсь партії, там, представником Трізуба чи там, правового сектору. Просто допомагаю своїм друзям в такі от революційні важкі часи. Зараз правий сектор, він, не знаю, там є якийсь приплив нових членів, люди, які дуже хочуть? Дуже багато людей. Тобто мій телефон вказаний на сайті правого сектору, на сторінці ВКонтакті, як телефон прес-секретаря, але мене телефонують по дуже різноманітним питанням. Тобто там, телефонують, наприклад, там, зі Львова, нас там 15 чоловіків, і ми бажаємо приїхати до Києва, до кого звертатися. Тобто телефонують і там, з Фастова, от сьогодні телефонували, з самих різних міст. Фастові, до речі, повалили пам'ятник Леніна. Ну, ось, бачите, правий сектор в дії. Тобто дуже багато людей телефонують з самих різних. Тобто ви берете на відповідальність за повалення зараз? Я не можу говорити. Ні. Дуже багато телефонують, і там, навіть там, з Донецька, з Дніпропетровська, там, з Луганська навіть є там люди, які бажають приєднуватися до правого сектору.
Тобто дуже багато. Тобто я хочу сказати, що в перші дні це були сотні, які зараз вже перетворились в тисячі. Тобто правий сектор, це така собі навіть маленька армія вже зараз. І, тобто, і тому, повертаючись до вашого питання, чому ми не є якоюсь звичайною сотнею самооборони Майдану? Тому що люди, які бажають активних дій, вони звертаються не до самооборони Майдану, а виключно до, ну не виключно, багато людей звертаються до правого сектору. Вчора, до речі, представники влади казали, що вони нібито окремо якось зустрічаються з правим сектором, ніби там якісь переговори. Ні, виділяють якусь окрему силу. Ну, вони виділяють нас як окрему силу, це 100%, тому що ми і є окрема сила. Але ми не ведемо ніяких переговорів з владою, тому що для нас не існує там ні президент Януковича, ні всі ці влади. Ми не признаємо їх як діючу владу. Ну, за Януковича, зрештою, проголосували громадяни свого часу. Він був законно. За нього проголосували громадяни, так. Він був колись законно обраним президентом. Але законне обрання, бо я нагадаю, що президент – це така ж робота, як ну, якоїсь там менеджер, якоїсь там працівник там, директор магазину. Тобто так, український народ його обрав, але він за всі ці роки, які він був при владі, ми бачимо, що він не тільки не справляється зі своєю роботою, але він ще й робить багато поганого для країни. Тобто президент – це не якийсь там святий, там, чи цар, чи якась там пожитевий там диктатор, так? Народ його обрав, але зараз ми бачимо, що український народ обурений його діями. Він вийшов і говорить Януковичу, що йому треба вже залишати цю посаду. Тобто президент – це такий же найманий працівник. І народ за всі ці роки, він не задоволений його роботою. До речі, важливий момент. Свобода вже сказала, що вони проти повернення до Конституції і перетворення, ну, 2004 року, і повернення до парламентсько-президентської моделі. А є якісь тут бачення всередині правого сектору за парламентську чи за президентську державу? Я ще раз скажу, ми зараз за закінчення національно-визвольної революції. Всі інші питання будуть після цього. Тобто зараз триває боротьба. І говорити про якісь там чи посади, чи будучи коаліції, партії, там, про можливі там варіанти Конституції, це питання не сьогодення, це питання буде після того, як Янукович піде від Янукович і вся ця влада піде. Окей, давайте ще подивимося все-таки відео Царьова, яке він дав телеканалу «Дощ», який, до речі, в Росії там мало не збираються закрити. Там є такі зараз історії. Давайте подивимося. Мы должны в любом случае расследовать тяжкие, особо тяжкие преступления, которые были совершены. У нас погибло 3 милиционера. У нас погибло 2 протестующих, и мы не знаем, при каких условиях. Я имею в виду вот этого мальчика-белоруса, армянина, которые погибли якобы на улице Грушевского. Но вот когда мы сначала говорили, что их убили снайперы, я лично разговаривал с судмедэкспертом, и они меня убедили в том, что они убиты. Причем картечь перепутать невозможно ни с чем, выстрел картечью. То есть они убиты из охотничьего оружия. Там стоят все камеры. Мало того, что стоят на зданиях и снимают правоохранительные органы, это нормально. Еще там находятся камеры всевозможных каналов, всех украинских, очень большое количество зарубежных. Мы этих людей не видим. Мы не видим их в толпе. Мы видим людей. У нас есть четкое понимание, кто находится там из правого сектора, фамилии, все данные на этих людей. Но мы не видим вот этих 2 погибших. Я убежден, что и этот случай мы должны расследовать. И обязательно наказать тех, кто их убил. И убежден, что их убили где-то на другой территории. И принесли, и бросили там. Да, но тут, по-моему, еще далеко до того, чтобы заниматься разбором полетов. И уж точно пока не разбирается. Делали не правоохранительные органы, да. Ну, это вы не можете утверждать, это ваша версия. Я когда речь идет о сражениях и сражениях... Ну, от, власне, так вот это прозвучало в эфире. Насколько є переконаними аргументы Царева? Ну, дуже дивно, что пан Царев бачив цю экспертизу.
А крім нього, ніхто його не бачив. Я, наприклад, не бачив твою експертизу. А те, що він говорить, що треба буде відповідати за злочини, так тут я з паном Царевим згоден. Треба відповідати за злочини, за важкі злочини. І він, і вся ця влада, і буде відповідати після цього, як революція переможе. І пан Царьов особисто буде відповідати за те, що він бреше на українських революціонерів і на український народ. Ну і на цьому, напевно, будемо прощатися з Артемом. Так, да, дуже дякую. Я хочу сказати, що я вибачаю за мою погану українську мову, тому що я не дуже багато розмовляю українською мовою і тільки починаю її розмовляти кожного дня. Артеме, дякую. Дякую вам.